Я думаю, що дасть Бог, так як визначено нами по ініціативі міністра внутрішніх справ, ми зробимо екстрену авіацію в країні. Я думаю, що до кінця року ми вже такі підрозділи запустимо в країні. В тому числі це буде стосуватись і питання доставки, доставлення хворих швидко, якщо це потрібно, і так далі.